На фронті чергове пекельне загострення. Російські окупанти від самого початку вихідних мало не уздовж всієї передової гатять із важкої далекобійної артилерії. То навіть на тих ділянках, де війна точиться переважно позиційна, тобто до позицій кремлівців лише кілька десятків метрів, московити цілодобово ведуть потужні обстріли. Одна з таких місцин – хутір Вільний на Луганщині. Саме звідти щойно буквально повернулася знімальна група Мар'яни Бухан. Не знімаючи бронежилета і каски, Максим в кількох метрах від позиції чистить ручний протитанковий гранатомет. Надо підтримувати в чистоті, тому що запустиш, потім вже стріляти не буде. А стріляти з нього невдовзі доведеться, бо противника заспокоювати тут треба часто. Ну, коли треба, то використовуємо, а так просто ніхто нічого не робить. Звідси до позиції бойовиків подекуди до півсотні метрів, але і в цьому хлопці знаходять позитив. Ну, крупнокаліберна артилерія по нам не працює, це вже один немножко плюс є. Тому що чим ближче до противника, тим бояться вони по собі. Щоправда, калібром поменшим бойовики гатять постійно і багато. 7,62, 82, і воги поприлітали, і ЕГС поприлітали. Це за останні два дні. Відстані малі, але в таких умовах хлопці воювати навчились. Новеньких мало, в основному вже ж не перший год пацани. Щоправда, іноді на таких коротких дистанціях доходить до смішного. Вони не обзиваються, ми дуль тикаємо, камнями кидаємося. Коли летить щось важче за каміння, бійці тут же відповідають вогнем, бо віддавати противнику перевагу вони не збираються. Напередодні гранатометний снаряд впав просто ось в цьому спостережнику, ось тут. І, на щастя, ніхто не постраждав, бо боєць встиг відійти. Шок у вас настояє, то само собою. То стою ще думаю, ну, вроді ж нічого не боліть, вроді все нормально. Клуби дими. Ну, відповідку дали, то само собою. Ну. Просто повезло, що два шага зробили. А у Кості на спостережнику завжди при собі пара гранат. Це на випадок, якщо бойовики захочуть підійти поближче. Це вже на крайній случай, якщо вони будуть наступати, наприклад, не йдуть, і ти бачиш реальну угрозу, наприклад, що ти можеш кинути гранату. Вдень тут здебільшого тихо, спека ворога розслабляє. Все як звичайно, тобто починає темніти, починається стрільба. Та й навіть вдень бійці, що стоять на варті, пильності втрачати не мають права, адже поряд відпочивають побратими, а позаду них ціле село цивільних українців. А ми і зараз навіть готові. От навіть в дану секунду, в будь-який момент. Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Вадим Орехва. Спецкор 2+2.